Etsy. Приклад помилки в тайтл. Чи варто писати в тайтл 100% хлопок, льон, подібне, а ще й на першому місці. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Розбираємо цю помилку. Наприклад, ситуація. Ви продаєте готовий виріб із цим матеріалом. І на першому місці ви пишете 100% там хлопок або льон, або якийсь натуральний камінь, а потім ви пишете далі. Дивіться, якщо ви пишете ось цей ключовий запит та ще його першим виділяєте, то це означає, що ви продаєте матеріал. Дуже рідко на Etsy підтягуються ключові запити там, де ви продаєте, наприклад, чи сукню, чи спідницю, чи якусь біжутерію. Зверніть увагу, якщо ви продаєте готові вироби, то у вас є ключові запити по готовим виробам. І саме цікаве, що 100% льон, наприклад, від 100 до 1000 запитів в Google Shop в місяць. Це не так вже й багато. Тобто, відповідь така. Не варто писати в тайтл 100% хлопок, коли ви продаєте, особливо продаєте готові вироби. У вас є набагато більше тегів, якими користується ваша цільова аудиторія і шукає саме цей виріб. Як він називається, ось так він і пише. Якщо ви продаєте сукню, то ви продаєте сукню. Якщо ви продаєте спідницю, то спідницю. Якщо якийсь вид біжутерії, то саме цей вид біжутерії. Ви так і пишете ці ключові запити. Друзі, якщо цікаво, загляньте до мого Etsy-магазину, прочитайте мої книги про Etsy SEO. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!